Слава нашому Господу Ісусу Христу. Ми дякуємо за те, що Він полюбив нас і прийшов в цей світ, народився тут, на цій землі, заради нас, грішних людей. Ми сьогодні святкуємо разом з тисячами, можливо, мільйонами християн по всьому світі, які радуються цьому, цій події. Радується цьому, що сталося для людства, це спасіння, яке ми маємо в нашому Господі. Я буду читати з Івангелія від Луки з другого розділу з 6 вірша. І сталося, як, як були вони там, то настав їй день породити. Ну, ми, перед цим ми знаємо, що був перепис, об'явлений перепис населення. Знаєте, це ніяке не свято було. Що зібралося так багато людей, кожний у своєму місці. Бо зазвичай євреям потрібно було збиратися чоловікам три рази на рік обов'язково в Єрусалимі. Тут не було свято, але так Бог спланував народження Ісуса Христа, де треба було кожному прийти у своє місце, звідки його потомки для перепису населення. І Йосип з Марією прийшли в містечко Віфлеєм, де мали бути там на переписі. І саме в той момент, коли вони прийшли, сталося це, що їй потрібно було народжувати. І породила вона свого первенця, сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи. Які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовому місці народиться для вас. Спаситель, Який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту, ви знайдете до ясел, що в яслях лежатиме. От така подія, Господь вирішив це відкрити спочатку, ну, можливо, так сказати, найнижчим верствам населення, пастухам. Ті, які нічого. Е, не думали, вони не читали по зірках, як е, е, ті мудреці, вони нічого, ну, можливо, десь щось чули, але не чекали, що в цей момент. І тут написано, що раптом з'явився ангел. Раптом. Знаєте, коли раптом у нашому житті щось з'являється, ми, так як ці ангели, як ці пастухи, злякалися. І ми теж, ну, коли раптом нам щось. Говорять, чи то не хорошу новину, чи навіть хорошу, хорошу новину, у нас ну, міняється настрій і навіть міняється ну, поводження тілесне. Так сталося з цими пастухами. І ми вже не раз говорили, я вважаю, що якби, якби сьогодні десь, знаєте, ми сидимо тихенько і нам з'явився Ангел, я не знаю. Чи ви дожило без серце? Да, ну, Навірно, давня точно піднялося, і серце почало гупотіти добряче. А, і, от, і ці ангели заспокоюють, кажуть, не бійтеся, ну попробуй не боятися, як таке диво сталося. Але вони заспокоюють і кажуть, що вся, вся причина не в нас. Ми хочемо просто вам сказати про велику радість, радість, яка буде всім людям на всій землі. Бо народиться вам Спаситель. І знаєте, ця радість дойшла у 2021 рік. І зараз ми теж радіємо Ісус... народженню Ісуса Христа, тому що це народився Спаситель для всіх людей і особисто для кожного із нас. Коли ми це осознаємо у повній мірі, наше серце дійсно не може не радуватися. Воно переповнене радістю, тому що ми знаємо, що родився, явився іскупитель тут на цю землю, іскупитель наших моїх гріхів. І мене чекає в майбутньому ще більша радість, бо я спасений і я разом з Богом буду проводити цілу вічність. І до того всього, що явилися ангели пастухам. Це ще не все. І дивіться, 13 вірш. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу, на висоті і на землі мир, у людям добра воля. Оце, що ми чули, тепер співали сестри. Ось ангели явилися, успокаючи, не бійтеся, і тут все воїнство небесне. Я не знаю, пастухи бачили, скільки їх там було. Я думаю, що це дуже було багато. І що вони промовляли? Промовляли важливі слова, які мають бути завжди в нашій пам'яті, в нашому розумі. Що, що це відбулося? Слава Богу, на висоті. Чому слава Богу? Знаєте, тому що люди нічого не заслужили для того, щоби. Таке дійство сталося. Ну, Заслужили тільки те, що нагрішили. Ісус Христос прийшов. Але це Божа дія була. Це Бог пішов назустріч людям. Це Він перший. І вони говорять: славлять Бога, яка слава Богу на висоті! І ми всі разом теж кажемо: слава Богу! Тому що ми недостойні були спасіння. Ми недостойні, ми грішні люди. Але Бог наскільки милосердний і любящий до кожного з нас, що Він це зробив. Слава Богу. І на землі мир. До речі, мир, якого і в наш час так не достає, так мало. Дивлячись на світ, що відбувається у світі, я вчора заходив в інтернет і ну, думаю, ну, запишу такі. Ну, значні військові конфлікти, скільки в нас зараз проходять на землі, то тільки значних 17. Знаєте, Ми тут живемо, думаємо, що тільки в нас на сході конфлікт. Оказується, і в Африці є конфлікти, і коло Ближнього Востока є конфлікти. Кругом є конфлікти, військові конфлікти. По всьому цій землі. А скільки немає миру і спокою, між державами, не маючи війни, а скільки немає, немає миру в, самій держ... в самих державах, скільки немає миру в сім'ях, а скільки немає миру в серцях людей. Хоча Бог хоче, щоб у нас був мир, і Він дає цей мир, він написано, що він князь миру, князь спокою, щоб це було в нашому серці. І Він дає цей мир. Нам тільки потрібно його прийняти. У людях добра воля. На жаль, ну, і, можна сказати, і на землі мир, і у людях добра воля, десь воно щось перекликається, але і доброї волі немає у людей. Наскільки люди відійшли від Бога, залишили Його, хочуть зробити своїми силами мир і своїми силами справедливість. На землі, але цього не получається. Не виходить в людей це зробити, і вони не зроблять, якщо не будуть з Богом. На то і Спаситель прийшов в цей світ, щоб дати мир на землю і дати в серця людей добру волю. Ми читаємо до Тимофія, він говорить, що в останні дні часи будуть люди, і там перечисляється нічого доброго в серцях людей. Не буде. Але ми, як діти Божі, у нас має бути добра воля. Ми маємо бути добрими, як Біблія пише, що приготовані на всяке добре діло, на всяку добру справу. Бо ми не в світі, ну, не є людьми, які живуть по світськи а є. ми в світі, але живемо по Божому. Проживаємо на цій землі, але ми маємо жити по божому У нас має бути добра воля до всіх людей. Бо добра воля в Ісуса Христа, нашого Господа. І сьогодні цей торжественний, такий чудовий, прекрасний день, де ми зібралися відсвяткувати народження Ісуса Христа. Господь каже: хай у вашому серці буде мир. І хай з вашого серця виходить тільки добра воля до оточуючих нас людей. Слава Богу на висоті, на землі мир, а в людях добра воля. Амінь. Помолимося.